Вітаю! Ви дивитесь програму Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області «Рятівник». Розпочнемо програму з резонансних пожеж вересня. 19 вересня на півшосту вечора до служби 101 надійшло повідомлення про пожежу в Одесі по вулиці Шклярука, де сталося загорання на території Одеської клінічної лікарні на залізничому транспорті. Через 5 хвилин на місце події прибули рятувальники та протягом години вогнеборці повністю ліквідували пожежу в недіючій будівлі на площі 200 метрів квадратних. Загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі – занесення джерела запалювання ззовні. 25 вересня пожежа сталася в Одеському недіючому санаторії «Красні зорі». Пожежно-рятувальні підрозділи прибули за підвищеним номером виклику та встановили, що відкритим полум'ям горить дах дерев'яної двоповерхової будівлі по всій площі. Після чого фахівцями служби порятунку було проведено оперативне розгортання та забезпечено гасіння вогню. 3 години знадобилось рятувальникам, щоб повністю ліквідувати пожежу на площі 200 метрів квадратних, так як гасіння ускладнювалось тим, що будівля була стара, виготовлена із дерева, а дах оброблений легкозаймистим матеріалом. Загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Рятувальники ДСНС щоденно ліквідують наслідки пожеж, аварій, руйнувань, стихійних лих. І щоб бути завжди готовими до дій за призначенням, регулярно відпрацьовують свої навики. З метою вміння оперативно та професійно ліквідувати масштабні надзвичайні події, один раз на 5 років в кожній області нашої країни проводяться командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту. Так, 25 вересня, відповідно до плану основних заходів цивільного захисту на 2018 рік, затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України, на Одещині розпочались командно-штабні навчання на тему дії органів управління та сил цивільного захисту територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Одеської області у разі загрози і виникнення надзвичайних ситуацій у мирний час та в особливий період. Під час наради в Одеської облдержадміністрації начальник головного управління ДСНС України в Одеській області генерал-майор Служби цивільного захисту Віктор Федорчак відрекомендував голові Одеської облдержадміністрації Максиму Степанову, керівника навчань, директора департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС України Сергія Пертеляна. На першому етапі навчань внаслідок надходження середньоземноморського циклону сталося порушення нормальних умов життєдіяльності населення області. Перевірений стан роботи обласної і районних комісій з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Так, під головуванням першого заступника голови облдержадміністрації Олександра Терещука у режимі відеоконференції відбулось засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на які були заслуховані начальники служб цивільного захисту області, голови районних і міських комісій з питань ТТНС. На засіданні регіональної комісії були чітко визначені основні завдання і напрямки роботи щодо ліквідації наслідків стихійного лиха на території області. Робота регіональної комісії керівником навчань була визначена як одною з кращих в Україні. У перший день, за легендою навчань, внаслідок ускладнення погодних умов в Одесі, внаслідок пошкодження внутрішньобудинкових комунікацій газопостачання, стався вибух у 4-поверховому житловому будинку, внаслідок чого постраждала 31 людина, 8 з яких тяжко постраждала та 2 загинула. На коротші терміни до місця події прибули пожежно-рятувальні підрозділи ДСНС, рятувальники міської служби 077 та служби взаємодії. Рятувальники оперативно ліквідували умовну аварію. Була розгорнута пункт харчування та організована надання постраждалим їжі та гарячих напоїв. Одночасно здійснювались заходи щодо тимчасового відселення мешканців будинку. Медичною та психологічною службою надавалась допомога постраждалим людям. Безпосередньо з будинку евакуацію здійснюють тільки рятувальники, фахівці, які мають відповідний дозвіл. Вони виносять її до цієї стрічки. На стрічці отримують, вже ви бачили, коли медична служба виставляла, і там 4 кольорових було ковдри, якщо ви звернули увагу, тобто там проїсують сортировки медичні. Далі, за легендою навчань, у Лиманському районі внаслідок сильного вітру та сильного дощу в результаті поривів ліній електромереж та повалення дерев сталося відключення від електропостачання населені пункти, пошкоджена дахи шкіл та підтоплені території. Для ліквідації надзвичайної ситуації на території району були залучені підрозділи ДСНС, Національної поліції, працівники медичної служби та всі відповідні комунальні служби району. Окрема увага була приділена питанням оповіщення населення про небезпеку.
26 вересня була надана відна, що в Білгород-Дністровському районі на території військової частини, де зберігаються боєприпаси, сталася пожежа і мається загроза їх детонації. Робоча група прибула до місцевого органу виконавчої влади, на території якого сталася умовна надзвичайна подія. Голова Білгород-Дністровської райдержадміністрації Сергій Ільченко доповів членам робочої групи план евакуації населення та у стислі терміни організував роботу евакуаційної комісії району. Надалі члени робочої групи виїхали на місце відпрацювання, вивчили організацію роботи селищної ради з підготовки населення до проведення евакуації, обладнання усіх елементів щодо прийому і розміщення евакуйованого населення та знання обов'язків персоналом. Цього ж дня в місті Білгород-Дністровськ у відповідності до відної сталася умовна дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок зіткнення мікроавтобуса та вантажного автомобіля з дизельним пальним відбувся витік пального. Серед пасажирів мікроавтобуса є постраждалі. До місця виклику були негайно спрямовані служби екстреного виклику міста. Екіпаж національної поліції здійснив перекриття руху автотранспорту. Рятувальниками на місці події була подана повітряна механічна піна для локалізації розливу пального і недопущення пожежі та проведення змивання пального з проїжджої частини автошляху. Рятувальники деблокували пасажирів з пошкодженого мікроавтобуса та евакуювали постраждалих до карет швидкої медичної допомоги. Службою медицини катастроф усім постраждалим була надана невідкладна допомога. Наступного дня, відповідно до нової відної на хімічно небезпечному об'єкті водоочисній станції Дністер, що розташована у межах адміністративної території Біляївської міської ради, під час транспортування балону з хлором сталася його розгранатизація. Внаслідок виробничої аварії стався виток хлору у навколишнє середовище. Згідно до плану ліквідації аварійних ситуацій, організоване оповіщення персоналу та його евакуація з небезпечної зони. Об'єктовим формуванням проведено швидке накладання бандажу на пошкоджений балон з хлором та його транспортування до хлораторної станції. До місця аварії негайно прибувають сили і засоби спеціалізованих служб цивільного захисту міста. Організована постановка водяної завіси для скраплення хлору, проведена доставка постраждалих до карет швидкої медичної допомоги та їх транспортування у медичні заклади. Відповідно до наданих метеоданих та проведеної хімічної розвідки, у зону зараження потрапив населений пункт. Вживаються заходи з екстреної евакуації населення. Евакуаційною комісією розгортається робота збірного евакуаційного пункту. Транспортною колоною мешканці доставляються до пункту прийому та обліку евакуйованого населення, розміщення та організовується всебічне життєзабезпечення мешканців. Під час підведення підсумків командно-штабного навчання керівником навчання директором департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС України Сергієм Перталяном були визначені злагоджені дії керівника цивільного захисту області, голови Одеської обласної державної адміністрації Максима Степанова, першого заступника голови Одеської обласної державної адміністрації Олександра Терещука, департаменту з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Одеської обласної державної адміністрації, головного управління ДСНС України в Одеській області та служб цивільного захисту Одеської області, в першу чергу головного управління національної поліції в Одеській області та департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації. Колектив Одеської територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту показав достатній рівень своєї роботи та готовність до виконання завдань за призначенням. Щоб оперативно ліквідувати ту чи іншу надзвичайну ситуацію, потрібно швидко прибути на місце події. Але, на жаль, не завжди громадський транспорт надає можливість це зробити. Незважаючи на сирени та маячки, водії авто не завжди уступають дорогу спецтранспорту. Тому рятувальники Ізмаїла разом з патрульною поліцією організували проведення соціального проєкту «Хвилина рятує життя». Дана акція в місті проводиться не вперше і має свої позитивні результати. Метою цього проєкту є донести до водіїв важливість поступитися дорогою при включенні звукової сигналізації і проблискового маячка машиною спеціального призначення. Адже важлива кожна і вирішальна, кожна хвилина, бо від швидкості прибуття машини рятувальників залежить життя і здоров'я людей. Для відпрацювання необхідних дій машина служби порятунку з включеною сигналізацією та маячками попрямувала вулицями міста. Слідом за рятувальниками їхала поліція, завдання якої полягало фіксувати правопорушення. Дана акція проводиться не в перший раз в місті Ізмаїлі, в принципі, вона проводиться і в Україні регулярно. І на завершення дивіться наш сюжет щодо відвідування рятувальників Одещини делегацією з Республіки Польща.
10 вересня до рятувальників Одещини з робочим візитом завітали представники воєводської комендатури державної пожежної охорони в Кракові. Основною метою приїзду польських вогнеборців стала участь у заходах з реалізації проєкту збільшення дієвості реагування українських рятувальних служб на кризові ситуації. Робочою групою були опрацьовані першочергові потреби рятувальників у пожежно-технічному та спеціальному обладнанні. Також було проведено семінар-конференцію для представників об'єднаних територіальних громад з метою передачі європейського досвіду створення підрозділів добровольної пожежної охорони. Ви дивилися програму Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області «Рятівник». Не порушуйте правила безпеки. Бережіть себе та своїх близьких. Всього найкращого. До побачення.